Це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій і ситуацію на фронті станом на 20 червня. Росіяни намагаються штурмувати на новій ділянці фронту біля Торецька. Поглянемо, як там розвиваються події, чи вдається зупиняти спробу прориву окупантів на Донеччині. Ну і також росіяни збираються наступати на Борову на Харківщині. Багато мови про це, яка офіційна позиція наших військових і що там реально відбувається у цьому районі. Обов'язково сьогодні розглянемо і про аналізуємо. Окрім того, окупанти зайшли у Карлівку на Донеччині. Це важливе село, там пролягає одна із таких основних оборонних ліній, рубежів українського війська на якраз Покровському напрямку. Тож, оглянемо, як там ситуація розвивається. І також важливо, що у Володимирівці біля Вугледара ЗСУ вдалося стабілізувати ситуацію. Щоправда, ціна помилок командирів у минулому була доволі таки високою. Тож, не пропустимо сьогодні район Вугледара і чесно розкажемо, як там ситуація розвивається. На початку нашого огляду хотів би нагадати про наш збір, який ми сьогодні сподіваємося спільно закрити з вашою допомогою, і подякувати усім нашим глядачам за те, що вчора ви були дуже і дуже активними. Ми збираємо на перший, на потреби, скажімо так, першого окремого штурмового батальйону імені Героя України Дмитра Коцебайла «Да Вінчі». Цей батальйон зараз штурмовиків, дуже боєздатний, насправді, підрозділ, тримає оборону на території Запорізької області, поблизу Роботинського плацдарму, поблизу Нестерянки, зокрема. І хлопці потребують засобів РЕБ, радіоелектронної боротьби, додаткових антен-підсилювачів для наших дронів. Йде мова про панування в повітрі, фактично, тому що там простір повітряний, небесний, аж буквально кишить ворожими дронами. І дрони, як ми знаємо, в такій степовій місцевості є дуже вагомим фактором боротьби за позиції, за ініціативу фактично в тому чи іншому районі ведення бойових дій. І ось наші військові штурмовики, які ми вже допомагали з цього батальйону, звернулися тепер із проханням якраз зібрати на такий засіб, потужний засіб РЕБ. Є його опис буквально на ваших екранах, тут на нашому сайті fan24tv.ua, і також на антенну Avenger Booster, підсилювач сигналу для квадрокоптерів та інше обладнання для операторів наших дронів. Всі деталі ви можете зараз бачити на екрані, або ж можете перейти і задонатити за QR-кодом. Зараз, власне, його виведу на екран, цей QR-код, щоб всім було зручно. І водночас подякую всім нашим глядачам огляду карти бойових дій, тому що ми своїми силами вчора зібрали 85% від необхідної суми. Це вражає, насправді, навіть більше, ніж я розраховував. І я хочу подякувати, і наші військові так само приєднуються до цих подяк із першого батальйону імені «Да Вінчі». І подякувати кожному нашому глядачеві, хто вчора задонатив. Фактично, нам сьогодні залишається буквально 15% дозбирати. І я впевнений, що ми це зробимо буквально за лічені години після виходу нашого огляду. Дякую ще раз кожному з вас за те, що ви не байдужі, допомагаєте нашим силам оборони і наближаєте нашу спільну перемогу. Тут, якраз біля Нестерянки, в Запорізькій області, зараз надзвичайно жорсткі бої відбуваються, і важливо хлопцям якнайшвидше допомогти з таким обладнанням. І почнемо наш огляд ми далі із кадрів, власне кажучи, із території Росії. Там, за підсумками якраз цієї доби, було уражено ще дві нафтобази на російській території. Всюди прилетіли наші дрони, і пожежі ці, скажімо так, знову ж таки свідчать про системне ураження російської паливної, логістичної і інфраструктури, яка використовується російськими окупаційними військами. Але продовжує горіти також нафтобаза в місті Азов біля Ростова-на-Дону. Там, як повідомляє місцева влада, відбулася розгерметизація другого резервуару цієї нафтобази. Один згорів, інший запалав уже, напевно, минулої доби. І от, як повідомляє місцевий губернатор Голубів, к сожалению, не вдається стабілізувати ситуацію. Вже третю добу, власне, горить ця нафтобаза. Бачимо такі мальовничі кадри, хоч бери і на заставку собі телефона став їх, як палають ці резервуари у порту міста Азов. Нафтобаза дуже важлива для російської логістики на фронті. Вони використовують, власне, її для транспортування паливних нафтопродуктів, самого палива,
продуктів нафтопереробки у Крим і на південь України. Ну і крім того, за підсумками цієї ночі було атаковано ще дві нафтобази на території Росії. Одну, знову ж таки, на півдні, в республіці Адигея, в СМТ НМ. Це нафтобаза, яка належить Лукойлу, відомій російській компанії. І там було знищено, ніби як повідомляє Міноборони Росії, 6 дронів над цією республікою Адигея. Ну, але бачимо, що знищено далеко не всі, оскільки інші дрони уразили цю нафтобазу, і вона так само яскраво горіла. Бачимо з різних ракурсів кадри об'єктивного контролю від місцевих мешканців, які зафіксували цю масштабну пожежу. Отже, українські дрони долетіли, знову ж таки, у тому ж таки напрямку, в район якраз Кубані, в район Республіки Адигеї, і там уразили ще одну російську нафтобазу. Ну і ще є повідомлення про приліт українського дрона в Тамбовську область, там теж загорілася нафтобаза, може дрон був і не один, бачимо, знову ж таки, подібні кадри, але це вже Тамбовщина, і про цей випадок якраз російське міністерство війни взагалі воліло нічого не згадувати. Але місцевий губернатор Тамбовщини Максим Єгоров написав про те, що раннім утром пройшов хлопок і возгорання резервуара Платонівської нафтобази. Це, власне, якраз населений пункт Платонівка, здається, він так називається. От в ньому, в цьому селі було уражено велику нафтобазу, і бачимо, що вона теж масштабно горіла, намагалися погасити цей вогонь російські пожежники і рятувальники. Можливо, дрон був і не один, але, власне, той же Єгоров, згаданий, якраз підтвердив, що це була атака дроном, бо потім на місці знайдено було уламки безпілотника. Отже, українські спецслужби, військові продовжують атакувати російські нафтобази по різних напрямках і в різних російських регіонах. Далі перейдемо вже у нашому огляді якраз до карти бойових дій і оглянемо, що у нас відбувається на півночі якраз Харківщини. Фактично незмінною залишається ситуація, судячи із того, що нам подає мапа від Deep State, у районі Глибокого, Лук'янців і Липців. Українські військові тут продовжують атакувати, зберігати свою ініціативу. І останні новини, які ми звідси чули, це зачистка населеного пункту Глибоке, в першу чергу цього села. Тут бої точилися у центральній частині населеного пункту. В принципі, відтоді не маємо якоїсь інформації, яка би свідчила про зміну ситуації, про перехоплення росіянами, наприклад, ініціативи. В цьому селі цього не сталося, бої продовжуються у тому ж ключі, що й раніше. Тут задіяні бригади «Хартія» і також бригада 92-га. Ну і, власне, підрозділи 92-ї бригади також активно працюють по російській території, по території так званої Білгородської Народної Республіки. Тут атаковано постійно траси, якими росіяни постачають і боєприпаси, і пальне на фронт в район Вовчанська, наприклад. Ми так припускаємо, що йде мова про трасу в районі Шебекіно, цю жовтим кольором позначено, вона тут є головною транспортною артерією. І ось як виглядає траса смерті в БНР, можемо побачити із кадрів, які поширив громадський діяч і волонтер Сергій Стерненко, власне, гострі картузи підрозділ і перший штурмовий батальйон 92-ї бригади продовжують FPV-дронами бити по техніці на цій трасі на території Білгородської Республіки, таким чином розширюючи санітарну зону на території Росії, де не присутні або мають бути неприсутніми російські війська і російська техніка, яка їм допомагає. Ну, це якийсь паливозаправник, що називається. Ну, цистерна з пальним була атакована дроном і бачимо, вона прямо згоріла на трасі, вже не будуть її росіяни використовувати для доставки пального, там, для танків, бронетехніки, іншої воєнної техніки. Отже, такі удари продовжуються постійно, насправді, в того ж Стерненка чи в гострих картузів таких відео не бракує, їх багато, і це якраз удари безпосередньо по прикордонню, але вже з російського боку. В Білгородській області багато такої техніки палять наші військові, б'ють також, ми вчора це показували по техніці, яка копає фортифікації в районі Вовчанська, росіяни пробують там закріпитися і будують додаткові лінії оборони. Тим часом самому Вовчанську бої точаться в північній частині міста, тут тривають стрілецькі бої, тобто фактично от у цій сірій зоні продовжуються бої. Це північний схід Вовчанська, фактично ця територія на схід від центральної частини, де росіяни закріпилися і дійшли до агрегатного заводу. Ця територія, ця частина, от вона фактично спірна, за нею йдуть бої. І тут наразі складно сказати, якою є реальна ситуація, хто де зумів закріпитися, адже ситуація кожного дня змінюється.
наразі маємо інформацію про те, що відбуваються спроби російських військ пробитися і закріпитися вздовж вулиць Гагаріна і Пушкіна. Що за назви? Давно треба було поперейменовувати вулиці Вовчанську. На жаль, вони залишаються все ж такими, так от названими радянськими російськими діячами. В північно-східній частині міста із червоної до сірої зони перейшли вулиці Старочудного, Осипенка і Коцюбинського. Тут наші військові мали ініціативу і відтіснили трохи російські війська. Поки що Діпстейт не відображає ці зміни, але варто зауважити, що в цьому північно-східному районі Вовчанська бої точаться невпинно, абсолютно, за кожну вулицю, за кожен будинок і квартал. І от якраз телеграм-канал «Офіцер» описує ситуацію по Вовчанську в такому тексті, такими от словами. Росіяни буквально пищать стосовно того, що зараз відбувається у Вовчанську. Наші військові здійснюють дуже цікаві маневри. Ворог скаржиться, командування і взаємодія наших військ на Харківщині на декілька голів вище, ніж на Донбасі. Починаємо потрохи бачити плоди цього всього і сподіваємось, далі буде більше. От би і на всіх інших напрямках такий підхід командування – і віддає честь автор цього каналу, офіцер генералові Михайлові Драпатому, який керує зараз ОТУВ Харків, так і в цьому напрямку якраз організовує оборону наших військ. Ну і також сьогодні з'явилися кадри, зокрема, штурму опорного пункту ворога на північному сході Вовчанська. Ми не знаємо точно, яка це вулиця, який район. Це, очевидно, поля на підході до Вовчанська з північного сходу. І штурм російських позицій, їхнього опорного пункту, здійснюють бійці 36-ї бригади морської піхоти. Зараз ми, власне, цей скріншот знайдемо. Ось він на нашому екрані. Тут я закрив кружечками місце, де наші військові перебувають. Це вже фактично фінальна стадія цього штурму, дійшли, скажімо так, до укріплення ворожого, до їхнього опорного пункту, і вже відбувається зачистка його. А перед тим можна на телеграм-каналі 36-ї бригади подивитися повне відео зачистки російських позицій поблизу Вовчанська. Бачимо, що укріплення доволі серйозні. Тут питання, чи це наші захоплені укріплення росіянами, чи це вони вже встигли накопати, вирити, набудувати чогось подібного. Це питання наразі відкрите. Так виглядає, що не вчора побудовані, скажімо так, ці укріплення, і наші військові там продовжують активні, скажімо так, наступальні дії на бік ворога, тому насправді за Вовчанськ точиться шалена битва і далеко ще не вирішене питання, як далі розгортатиметься ситуація. На кожному клаптику там ідуть бої за позиції, за покращення тактичної обстановки на користь тієї чи іншої сторони. Ну і далі рухаємося по Харківщині від Вовчанська в бік Куп'янська і в бік Сватового. Говоримо якраз про ділянку на захід від Сватового у напрямку Борової, міста Борова, поблизу Осколу, адже дуже багато зараз розмов про те, що росіяни тут намагаються активізуватися і атакувати в тому напрямку, просуватися до Борової. Фактично це анонсують як новий великий наступ російської армії, адже вони зібрали в районі Сватового 10 тисяч своїх резервів і намагаються зараз активно рухатися у бік ріки Оскіл в західному напрямку. Ну, принаймні, третя штурмова бригада говорила про те, що окупанти зараз ведуть бої в напрямку Новосергіївки-Чернещини і прагнуть від Новоєгорівки пробитися у тому напрямку, а далі вже атакувати в бік Шейківки, в бік Борової, от в бік ріки Оскіл. Вчора ми вже висловлювали певні міркування, що дистанція якраз до ріки Оскіл, вона дуже значна. Російська армія на жодному абсолютно відрізку фронту, в тому числі на Покровському напрямку, не демонструє готовності долати такі відстані, прориватися оперативно, скажімо так, якимись великими ударними силами на десятки кілометрів. А тут саме йде мова про десятки кілометрів. Речник совхортиця Назарій Волошин вчора коментував ситуацію біля Борової і сказав, що паніку треба відставити, що ситуація контрольована, командування все бачить, розуміє, і де треба, будуть внесені корективи, і буде підсилено нашу оборону. Наразі тут третя окрема штурмова бригада тримає оборону. Можливо, є якісь інші придані підрозділи або підрозділи, які тримають суміжні ділянки фронту, але дуже багато якраз розмов навколо якраз третьої штурмової, і є
коментарі цієї бригади, що вони там зосереджені. Крім того, ворог намагається атакувати і північніше. Бачимо, в районі Коломийчихи, Андріївки прагнуть вони вийти на ріку Чорний Жеребець, атакувати далі. І вище були атаки біля Берестового. Коротше кажучи, тут на захід від Сватового справді неспокійно. І в бік Борової окупанти можуть пробувати, що називається, рипнутися і прориватися, ну, навіть не маючи для цього достатніх резервів і сил. Що можна вже зараз сказати, що ворог точно б'є ракетами дуже активно по переправах через Оскіл. От, зокрема, з'явилося повідомлення про удари іскандерами в районі Гороховатки, в районі якраз Борової. А це ще один такий подібний удар через Оскіл по переправі. Як росіяни заявляють, йде мова про авіаційну ракету, яка була задіяна для такого от удару. Ракета Х-38. Нібито запущена з літака, і теж це одна із відновлених переправ через Оскіл в районі Борової. Ну і розуміємо, що ударів таких було доволі багато за останній час, що може свідчити про намагання росіян перебити наші шляхи логістики, наші переправи, мости, відновлені мости через Оскіл для того, аби перебити і ускладнити наше, ну, постачання наших військ в районі Борової, в районі сіл вже прифронтових, де пролягає лінія бойового зіткнення. Тут біля Борової ми бачимо, ну, це видно фактично і по цій карті, ми тут ніяких таємниць не розголошуємо, ворог це теж дуже добре розуміє. Є принаймні дві основні переправи, це район Гороховатки, дуже близько до Борової, і північніше – це район Сенькового, Кругляківки, куди росіяни теж прагнули пробитися, атакуючи, зокрема, Берестове, Крохмальне, Піщане. Є навіть дані, що ближче до Піщаного окупант зараз підійшов і намагається по цьому напрямку активно атакувати. Тобто тут принаймні може кілька бути напрямків ворожих ударів. І північніше – район Піщаного, Берестового, і якраз південніше – район Новоєгорівки, Чернещини тощо. Насправді, ситуацію цю ігнорувати не можна, слід їй приділити якнайбільше уваги, аби справді не було в нас тут обвалу фронту, проривів ворога, ну і просто ускладнення ситуації, скажімо так. Далі рухаємося на Лиманський напрямок. На Лиманському напрямку у нас є дані про те, що окупанти атакують не лише в районі Тернів-Ямполівки, де вони близько підійшли до цих населених пунктів, але тут, ну, місяцями тривають, якщо не роками, бої на цьому відрізку, але також спробували вони просуватися поблизу Площанки, північніше, в бік Макіїв-Кіневського, і якоюсь мірою їм це вдалося. Певні просування окупантів тут були, от принаймні у цій долині, оцьому Яру, який проглядається дуже чітко, от бачимо така балка чи Яр, тут величезний балка, швидше за все. От окупанти змогли трохи покращити своє становище і зайняти повністю східну частину цієї балки на захід від Площанки. Не рухаються вони в бік, знову ж таки, вже згаданої річки Чорний Жеребець, в бік Невського. Тут були певні просування окупантів, навіть фактично на глибину до кілометра по місцевості, що теж насторожує, що свідчить про те, що є тут проблеми в нашої оборони, і очевидно, що бракує людей, аби тримати весь цей периметр на Лиманському напрямку. І от намацали таке слабше місце, окупанти зуміли просунутися вперед. По Сіверському напрямку південніше у нас фактично якихось значних змін немає. Усюди ситуацію вдалося втримати, біля Білогорівки, і біля Виїмки. Ось тут росіяни атакували, але просування жодного не було зафіксовано. По Часовому Яру, далі рухаємося вже на Донеччину, на Часів Яр. Сили оборони відбили атаки ворога і в Калинівці, і на сході безпосередньо міста Часів Яр в мікрорайоні Канал. Не було допущено просування ворога. Про знищення російської бронетехніки в Калинівці повідомляють декілька відразу ж таки джерел. І є у нас кадри знищення російських МТЛБ біля Калинівки. От бачимо, навіть патрульна поліція відео таке поширила із дрону, зняти якраз ураження скидами, дронами вже підбитих, очевидно, принаймні вони не рухаються, російських одиниць техніки МТЛБ, і вже відбувається фактично добивання цієї техніки скидами із дронів, і обидві ці машини було спалено, знищено, друга ще й дуже так яскраво здетонувала прямо от під час зйомки, бачимо, що там якісь, очевидно, боєприпаси зберігалися, і воно все не так ефектно вибухнуло.
Загалом по Часовому Яру ситуація доволі таки стабільна, хоча, знову ж таки, по різних ділянках фронту окупанти намагаються пхатися вперед, атакувати, штурмувати. Це стосується не лише Часового Яру, але і Кліщіївки південніше цього міста. Далі переходимо до нового відносно напрямку, який ми раніше так активно і детально не висвітлювали. Це йде мова про Торецьк, про напрямок з боку Горлівки. Як ми знаємо, окупанти кількома днями раніше тут просунулися в районі залізниці в бік Дружби і Північного, причому це просування було значне, до 2 кілометрів по ділянці від Майорська. І от ми читаємо, зокрема, в оглядачів, таких як Богдан Мирошников, останні новини із цього напрямку. Мирошников пише, що на турецькому напрямку вдалося трохи стабілізувати обстановку, і просування ворога в районі Дружби було додаткове, але вже далеко не в тому обсязі, що раніше, тобто йде мова про якісь сотні метрів. Там, де ворог не встиг закріпитися, вже стоять наші військові. Не всюди ведеться бойова робота, і ще от триває протидія ворогу фактично. Але найголовніші бої зараз тривають на Донеччині, на інших ділянках фронту, пише якраз Мирошников, від Олександрополя до Карлівки і Красногорівки. Це Торецький напрямок, і ми зараз якраз, це, перепрошую, Покровський напрямок, і ми від Торецька зараз якраз туди переміщаємось. Отже, біля Архангельського і біля, трошки поруч на захід, на схід, перепрошую, біля Олександрополя, окупанти мали певні зусилля, скажімо так, докладали до просування, і біля Олександрополя, власне, відбулися певні зміни по карті. Тут вдалося відкинути ворога, і з однієї з лісопосадки на кількасот метрів окупантів вибити південніше, відтіснити їх до Новобахмутівки. Взагалі в цьому районі біля якраз Кераміка, біля Очеретиного, є два населені пункти із назвою Олександрополь, і важливо їх не переплутати, коли ми якраз оглядаємо ситуацію в цьому районі, пов'язану з бойовими діями, то бачимо, що Олександрополь, один із них, одне із цих сіл західні, розташоване, і воно ще доволі таки далеко, на десяток кілометрів від лінії фронту віддалене. Інше село близько, біля Новобахмутівки, і саме тут відбуваються такі відчайдушні абсолютно бої і спроби росіян просунутися і захопити Олександрополь. От якраз від Новобахмутівки цей наступ тривав, але вдалося ситуацію зараз принаймні стабілізувати і ворога відкинути південніше. Отже, тут фіксуємо певний тактичний успіх наших військових у цьому районі. А от південніше Очеретиного бої тривають дуже активні, як в районі якраз Сокола і Соловйового, вже на Сокіл наступають тут окупанти, і навіть на Євгенівку тиск вони вчиняють, і від Новопокровського південніше ми бачимо бої фактично безперервні, як в районі Уманського, Яснобродівки, Нетайлового і аж до Карлівки. Що стосується Карлівки, то окупанти фактично зайшли в цей населений пункт. Знову ж таки, деякі оглядачі пишуть про те, що контролюють окупанти чи не половину Карлівки. Ми цього по карті не бачимо наразі. Ми тут, ну, фактично, Карлівка, населений пункт, можемо побачити, вже починається трохи західніше, ну, і фактично тягнеться ось вздовж цього водосховища далі-далі на захід. Окупанти ж закріпилися по обох берегах Карлівського водосховища, ну і фактично зайшли отут в село. Це початок села Карлівка, так його такі східні околиці окупанти контролюють, але не основну частину села, тому про 50% контролю над населеним пунктом наразі, як на мене, не йдеться. Наші військові тут продовжують оборону тримати, і важливо, що Карлівка – це дуже такий, ну, можна сказати, навіть ключовий пункт оборони на нашій лінії оборони, от і тут два водосховища, які можуть ворога стримувати. І ясно, що будуть пробувати росіяни пробитися або поміж цими водосховищами, або безпосередньо в лоб через село Карлівка по трасі, яка далі уже в бік Селидового якраз простягається. Тому за Карлівку нас чекають найближчим часом такі доволі серйозні і важливі бої. Ну і далі переміщаємося до Вугледара. Раніше у нас були і цього тижня, і минулого тижня сигнали про те, що ситуація біля Володимирівки складається мало не критично для наших військ оборони.
Якраз, знову ж таки, читаємо Богдана Мирошникова про те, що, який і сигналізував, до речі, Мирошников якраз писав про те, що ситуація біля Володимирівки погіршується. Погіршується вона через неправильні дії одного із командирів батальйонів, який намагався приховати реальну ситуацію і втрату позиції від командування якраз рангом вище. І зараз, після розголосу, вдалося сюди залучити, я так розумію, підсилення, стабілізувати ситуацію. Мирошников пише про те, що в районі Володимирів тактично ситуація трохи покращилася, наші хлопці розблоковані, а загалом ситуація більш-менш контрольована. Але це вартувало тижня часу і додаткових втрат. На тих позиціях залишилися наші загиблі, тіла яких немає можливості забрати. Поранені виходили власними силами або їх виносили ті, хто вцілів. Еваку організовано не було, зі слів хлопців. На жаль, ми несемо втрати через те, що деякі командири хочуть будувати кар'єру на кістках своїх підлеглих. Якщо хлопці мені нададуть дозвіл, я напишу позивний того самого комбата, який довів ситуацію до такого стану. Наразі хлопці бояться репресій, але завдяки розголосу звідти змогли вибратися ті, хто там залишався, також поранені. Це найголовніше. Ну, от дуже такі слова, насправді, прикрі, але правдиві, які фіксують, ну, окремі проблеми на певних ділянках у нашого війська. І от в Володимирівці складалася ситуація дуже-дуже складна. Невідомо, власне, чи зараз тут вдалося посилити нашу оборону. Те, що там окремі підрозділи вибралися з якогось мішка, з якоїсь ями, це дуже добре. Але питання в тому, чи тут росіяни зараз будуть просуватися із сходу в бік Вугледара, і чи не будуть вони створювати тиск на місто Вугледар і, зокрема, на дороги, які ведуть до цього міста, є логістичними важливими зв'язками якраз із боку Володимирівки. Поки що тут така ситуація відкрита. Цікаво, власне кажучи, як воно далі буде, але от те, що вдалося довести ситуацію до відома командування і було прийнято певні заходи на врятування особового складу, це дуже і дуже важливо. Ну і ще якраз по півдні України, по Донеччині, маємо кадри з Маріуполя, сьогодні їх якраз Петро Андрющенко поширив, йде мова про роботу ППО в Маріуполі. Були там якісь спроби ударів, можливо, прильоти. Ми не бачимо диму від вибухів, але сьогодні Андрющенко писав, що дуже було гучно, ну, з посиланням на місцевих мешканців, і ми справді бачимо, що активно працювали системи протиповітряної оборони в місті Маріуполь, намагалися збити якісь повітряні цілі. Чи били по об'єктах безпосередньо в Маріуполі, чи поруч, поки що питання відкрите, може до кінця доби ця інформація і з'явиться. І ще наприкінці випуску згадаємо про Оріхівський напрямок, про південь України, Запорізька область. Тут у нас продовжуються бої у Роботинському плацдармі. Росіяни намагаються захопити те, що колись було селищем Роботине. Успіхів не мають, самі про це пишуть, що, власне кажучи, дуже складно тут просуватися. Роботине ніхто не контролює. Я ще раз на цьому акцентую, тому що часто приходять в коментарі боти і кажуть, ну от, просрали Роботино і так далі. Роботине – це така мертва сіра зона. Кожен, хто туди потрапляє, шансів звідти вибратися майже немає. Наші військові отримують позиції на північ від Роботиного і вогнем контролюють цю територію, бо росіяни тут не просувалися. Натомість окупанти зосередилися на просуваннях на суміжних ділянках фронту, і зараз біля Нестерянки точаться дуже активні бої за кожну буквально лісопосадку. І от, аби нагадати про наш збір, покажемо кадри роботи дронами, гразкидами із дронів військових 1-го окремого штурмового батальйону імені Да Вінчі. Якраз по ворожих позиціях у степах Запорізької області працюють тут наші військові. Відбуваються там і штурмові дії, і зачистки, відповідно, різноманітних позицій. Після скидів ідуть, відповідно, вже наземні абсолютно бої. Але от ми покажемо те, що можемо показувати. І якраз наносять ударів із повітря військові 1-го окремого штурмового батальйону. Саме тому потрібно, власне, допомогти нашим військовим для того, аби вони закріпили свою ініціативу в небі, погасили ворожі дрони засобами РЕБ і, власне кажучи, підсилили наші можливості воювати проти ворога в повітрі, FPV-дронами, ударними дронами. То ще раз закликаю вас, якщо на початку нашого випуску ви не задонатили, поверніться до цього збору і долучіться до нього. Дякую вам дуже за те, що небайдужі ви, наші глядачі, і допомагаєте нашим силам оборони. По Херсону, зате ясно, що місто, на жаль, залишилося практично повністю без світла через удар росіян. Через атаку на початку цього дня Херсон залишився без електроенергії.
енергії. Про це пише голова Херсонської ОВА Олександр Прокудін. Пише, що фактично все місто без світла, і енергетики зараз починають чи продовжують вже весь день аварійно відновлювальні роботи, усувають наслідки ворожого удару. Херсон дуже страждає від обстрілів. Ми останнім часом мало згадували про це місто, але варто зауважити, що прильоти там відбуваються постійно, або з російської артилерії, або дрони, які б'ють по енергетиці, або інші обстріли, атаки. В дуже близькій зоні досяжності місто перебуває, його кошмарять росіяни регулярно. І сьогодні, як ми знаємо, із заходу Криму з мису Чауда окупанти запускали свої шахеди по Україні, а потім, вже коли почався день, зранку над мисом Чауда піднімався дим. Ми зараз якраз цей скріншот із кримського вітру і покажемо. От якраз було зафіксовано здаля, от з боку моря або з іншого берега, якраз над мисом Чауда темний дим, який звідти піднімався. Перед тим було чутно вибух. Місцеві мешканці його зафіксували. А ще пишуть, що туди прямували карети швидкої допомоги. Це все на такому неофіційному рівні, тобто це джерела кримського вітру. Повідомили, там припускають і детонацію БК і так далі. Можна припустити, що по цій локації, звідки запускають шахеди, щось прилетіло. Якась ракета, може дрони теж атакували. І це призвело до детонації. Але, знову ж таки, інформація поки що не перевірена. Це от буквально за годинку до нашого огляду така інформація з'явилася. Її треба перевіряти, чекати на якісь супутникові знімки або інші фотографії, бо поки що це лише от з дистанції таке фото. Але те, що по мису Чауду треба давно було завдати удару, зачистити фактично це гніздо, яке окупанти собі там облаштували для запуску шахедів, це точно, це сумніву не підлягає. От, можливо, зараз така вогнева робота і розпочалася по цьому району Криму. На цьому, друзі, ставимо сьогодні крапку. Я вам дякую за увагу, дякую за активність із донатами і закликаю вас також до того, аби ви коментували наше відео, поширювали його, ставили лайки під ним. Все це дуже важливо для того, аби на YouTube нас ставало більше. І побачимося завтра вже в новому огляді карти бойових дій.